готові? Так. Бачите, як судді помиляється? Можна вийти? Не можуть. Давай! Давай! Тобі задаю просто, а я служу. Я вже ще не хватає за ним. Спокійно!
Thank you.
Tchau. А нічого не зламалось. Друг, пап. Лео! Лео! Лео!
Як? Вже можна! Знаєш, вітер зробився справу став. Давай!
Right,
Дай!
Ай, полик!
Thank you.